Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн. Крим знову буде українським. І українські дрони, декілька у морі, декілька у повітрі, сьогодні знову нагадали про це ворогу. Тепер гурівські чорні акули вполювали одразу 2 малих десантних катери. Чому це дуже важлива ціль, пояснюють розвідники. А поки окупанти метушаться у Криму, диверсанти розстрілюють ФСБшників на Брянщині. Також стрімко збільшується кількість свідків святого Хаймарсу у Скадовську. Скільки ворог втратив за місяць штурмів Авдіївки, що про активізацію ворожих дронів розповідають у стабілізаційних пунктах Донеччини. Більше про події 625-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Морські дрони ніколи не закінчаться, а Чорноморському флоту Тимчасової Федерації доведеться тікати з українського Криму. Головне управління розвідки атакувало 2 малі десантні кораблі класу «Серна». Ключове – на кораблях була і завантажена броньована техніка БТР-82 і присутній екіпаж. Це важливі цілі і тому, що це достатньо сучасні і нові судна, і тому, що, наприклад, саме судна такого класу і використовувались для постачання сил і засобів на острів Зміїний противником. Власне, втрата їх є надзвичайно болючою і дошкульною. Кожна подібна операція – це результат довгої підготовки і планування, ретельного планування і, відповідно, забезпечений результат. Справді, забезпечити так, щоб в одному місці і той самий час було 2 судна разом з екіпажами і завантаженою технікою БК – це гарний результат. І маємо гарні результати не лише у морі. Як повідомляють очевидці, у Кримському, Чорноморському кілька влучних дронів прилетіли просто до казарм окупантів. Відео спалахів у нічному небі поширюють телеграм-канали. Те, що відбувається зараз, Зима ще далеко, та? Давай номер карти. майбутнього українського контрнаступу з метою звільнення тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Український ГУР продовжує реалізовувати місію щодо знищення ворожого військового потенціалу, що дислокується в Криму. Очевидно, що в першу чергу орієнтир йде на західну частину Криму. Чому? Ну, по-перше, тут легше дістатися. Військові об'єкти ворога є не лише у Криму, а й у безпосередній близькості до нього на Херсонщині. Як повідомляють російські пропагандисти, внаслідок ракетної атаки на Скадовськ 9 листопада ліквідовані щонайменше 10 окупантів, ще 11 поранені. В мережі з'явилося і відео відтепер гарантовано гарних росіян, які відпочивають під завалами будівлі. Саме в ній базувався так званий слідчий комітет загарбників у Скадовську. Проблеми у ворога виникають і на окупованій території України, і навіть на його власній. Російський добровольчий корпус повідомив про диверсійну операцію на Брянщині. Повстанці вполювали автівку окупантів разом із підполковником ФСБ. Як повідомляють джерела російських пропагандистів, УАЗ «Патріот» та його водія розстріляли на околицях селища Уліца. Чому ж ми не бачимо масштабніших рейдів на території Росії? Не забуваємо, що росіяни дуже серйозно посилили свій кордон з Україною. Білгородська область, ці регіони замінувалися, тому просто так знову пройти і зробити рейд – це вже дуже важко. І наостанок скажу, що наші військові, і це підтверджують своїми дописами, кажуть, слухайте, ми бачили, як працює РДК на нулі, вони просто безбашні, вони просто шалені. І вони дуже пишаються з тим, що працюють з цими хлопцями. Десь точково, десь із розмахом ЗСУ вибивають сили ворога. Але ціна війни – це щоденні втрати у наших лавах. Медики, які чергують у стабілізаційному пункті на Донеччині, кажуть про чималу кількість дронів, які в останні місяці активніше використовують загарбники. Звичайно, артилерія, мінометка, вона працює, але дрони, як показала практика, зараз застосовуються з тої сторони набагато більше. І це так приносить нам таких поранених, на жаль. Цього разу до пункту доправили 42-річного бійця, який уцілів після скиду гранати на його позицію. Каже, він відбувся лише пораненням кінцівки, але цим же вибухом ворог забрав життя побратима. Я сидів в окопі,
дежурив, і дрон скинув гранату прямо в окоп. Одного насмерть побило, а мене поранив. Медики, який там був, евакуаційна група. Виносили мене. Місяць жорстоких боїв. Епіцентр загострення на Донеччині. Безумовна Авдіївка. Як повідомив головнокомандувач Валерій Залужний, за 30 днів потужних штурмів ворог втратив у живій силі близько 10 тисяч окупантів. Відмінусовано понад 100 танків, 2,5 сотні бронемашин, півсотні артилерійських систем. У битві за Авдіївку ЗСУ вже збили 7 російських літаків Су-25. Як зникають російські гради, все добре знають українські хаймарси і українські десантники. Олексій Пасак, 5 канал. Щоб не пропускати все найцікавіше на П'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Усе ж пішли на дно. Під час нічної атаки надводними дронами в Криму українські бійці знищили 2 російські десантні кораблі. Це підтвердило Головне управління розвідки України. Десантний корабель давнішнього проєкту «Акула» потонув одразу, а «Серна» ще трохи поборсалася за життя, але теж пішла на дно. Ці кораблі Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний, щоб перекидати військову техніку і десант. Про 59 бойових зіткнень протягом доби звітують у Генеральному штабі. 7 ворожих атак Сили оборони України відбили на Куп'янському напрямку. Ворог намагався атакувати біля Синьківки та Іванківки на Харківщині. Росіяни спробували також просунутися біля Новоєгорівки та Серебрянського лісництва на Луганщині. В обох випадках невдало. На Авдіївському напрямку українське військо тримає оборону. Відбулося 2 десятки ворожих атак східніше Новокалинового, Степового, Авдіївки та Сєвєрного. 13 разів загарбники пробували просунутися поблизу Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Ворога відкинули. На Запорізькому напрямку росіяни не припиняють спроб відновити втрачені позиції біля Роботиного. Проте успіху не мають. Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, штурмують біля Бахмуту. Ворог зазнає втрат. Збройні сили України у 2 місцях перерізали дорогу Олешки-Нова Каховка. Про це пише Американський інститут вивчення війни з посиланням на українського військового оглядача Костянтина Машовця. Йдеться про ділянку, яка розташована за 53 кілометри від Херсона. За даними Машовця, українські війська встановили контроль над позиціями від Антонівського залізничного мосту на північ від селища Пойми до Антонівського мосту на північ від Олешок. Також, як пишуть аналітики, з посиланням уже на російських так званих військових блогерів, Сили оборони України закріпилися на нових позиціях у населеному пункті Кринки і штурмували російські позиції на південь і південний захід від цього пункту. Фахівці інституту стверджують, що російському військовому командуванню буде важко передислокувати боєздатне підкріплення, щоб ефективно відбивати атаки українського війська. Це складно поєднати з операціями в Запорізькій області та на Донеччині.